Водний світ є водний світ. Цвіти. Оля Цибульська презентувала книгу разом з книголавом про любов до себе, а гості її свята поділилися з нами своїми амурними справами. Олексій Суханов розповів, чи мав секс з чоловіком. Соломія Вітвіцька прокоментувала, чи дійсно була коханкою свого нового обранця. А Ольга Сумська розсекретила, чи має її донька Антоніна Паперна російське громадянство. А чи є в вашому житті кохана людина? Ви мене виводите. У моєму житті було багато чого. Коли ви починали свій роман, ваш чоловік був одружений. Треба бути завжди мудрим, ширше бачити. Ваш син записався до лав Збройних сил України. До побачення. Це таке свинство. Ви з Києва, зараз паспорт український чи російський? Ви знаєте, я би хотіла розставити всі крапки над «і». У нас є скандал, зараз ми в ефірі посваримось. У ваших стосунках з дідзю сталася тріщина. Правда переможе, все відкрито. Під час повномасштабної війни дуже багато пар в шоу-бізнесі серед артистів та й взагалі в цивільному житті розлучається. Як ваші стосунки з чоловіком? Чи стали вони міцнішими, чи, можливо, теж були якісь певні тріщини і непорозуміння? Було багато тріщин, але ми порозумілися за ці більш ніж 30 років. Мені страшно подумати. Треба берегти ці стосунки, їх треба поливати цю квітку, цю рослину любові, якщо Бог подарував тобі відчуття того, що це твоя людина, рідна по духу і фізіологічно, психологічно, якби все це співпало. Через що могли б посваритися з чоловіком? Ой, ми часто сваримося. А через що? За будь-які дрібниці. Він дуже не любить зауважень. От ми після вистави десь щось, я можу там зробити декілька режисерських якихось. Ну, хоч я не режисер, але я режисер в душі. Да. Інколи я можу собі дозволити там якісь зауваження. Він не сприймає їх і починається. Ти не сказати треба більш виразно, розумієш? От виразніше цю фразу подай я парт, а парт в зал. Що ти мені говориш? За собою слідкуй. І отак постійно, ви розумієте? Ну, акторська пара. Олю, розумію, що наступна тема для вас дуже болюча, але не можу не запитати. Днями в мережі знову з'явилась інформація, що ваша донька Антоніна Паперна продовжує зніматися в російських серіалах. Коли ви з нею востаннє спілкувалися і коли ви з нею востаннє бачились, можливо, на якійсь нейтральній території вдавалося вилітати і бачитися з нею? Ми не бачились більше 2 років. Я не знаю, як це відбудеться. Поки це неможливо. Біль, розпач, оце ті відчуття, які панують зараз в моєму серці, заполоняють всю мою душу, воно гризе, воно з'їдає. Тому що ті коментарі жахливі, які я читаю, я не маю права на виправдовування. І будь-які слова, які я повинна говорити комусь, щось доводити, я не маю права на це. Знаєте чому? Тому що є згорьовані матері, є родини, які втратили все. Тому наші виправдовування, просто наші слова, вони нічого не дадуть. Просто це зрозуміють тільки ті люди, у яких родичі там. І це найстрашніша теж трагедія. 2014 року ви в одному зі своїх інтерв'ю розповідали, що ви заплатили більше 5 мільйонів рублів, щоб оформити Антоніні російське громадянство. Чи зрештою оформили, який в неї зараз паспорт, український чи російський? Ви знаєте, я би хотіла розставити всі крапки над «і», тому що це страшне інтерв'ю, на мій погляд. Ми собі тоді не віддавали, ми тоді не розуміли, що під цим. Та? Тому кожне слово має бути зваженим і контрольованим. Ніяких рублів, як вирвано було. Знаєте, от є фрази, які от взяли і змонтували. Ніяких рублів ніхто не платив. Тобто була ситуація, коли людям на той час, 10 років тому, треба було терміново оформити паспорт. І, можливо, вони вдавалися до таких методів. Але це не про мене і не про мою доньку. Зрештою, в неї український чи російський паспорт? На українка з українським паспортом. А російський? Є в неї зараз паспорт? Чи? Думаю, ні, але я навіть не питаю. Знаєте, я на ці теми не спілкуюсь з донькою. Тому що це страшний біль. Просто хочеться її обійняти. Моїх рідних онуків, вони ростуть. Вони мали би бачити свою бабусю. Я би хотіла віддати їм всю себе. Всю себе.
нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що ваш син записався до лав Збройних сил України. Як ви, як мама, це прийняли і взагалі переживаєте? Як ваш емоційний стан і чи підтримали ви сина в цьому плані? Наступне питання. У вас неправильна інформація. Не записався він до лав Збройних сил України. Правильна інформація у вас стосовно цього. Я не знаю, де ви її взяли. В мережі просто про це писали. Наступне питання. Ви нарвалися, були теж на хейт, вас дуже багато критикували за стосунки з молодшим на 20 років чоловіком. До побачення. Це таке свинство. Ви сказали, що ми будемо говорити от про це. Ми ж запитуємо загальні питання. А мені Оля, сьогодні ми з вами зустрілись на презентації книги, яка присвячена любові до себе. Чи був у вас в житті момент, коли ви тотально не любили себе, не приймали себе? Як взагалі вдалося вийти з цього стану? Був період після перемоги на фабриці, після того, як мої рожеві мрії розбилися об реальність життя. Був момент, коли я не приймала себе ні фізично, ні психологічно, ні психічно, ні ментально, ніяк. Мені завжди здавалося, що картинки глянцевих журналів набагато краще, ніж я, що дівчата такі, як ти, набагато красивіші, набагато розумніші. Мені треба десь заховатися і не рипатися, тому що все буде піддаватися критиці, і я така не ідеальна. А потім, коли в тебе мозок вирівнюється з розміром бюсту, коли ти дорослішаєш, напевно, ти починаєш вивчати, хто ти така. І я собі ці питання почала задавати і знайшла дуже цікаві відповіді. Насправді, в цьому тілі живе така класна дівчина. В неї стільки мрій, в неї стільки страхів, і вона дуже не ідеальна, але й світ не ідеальний. І в момент, коли я це визнала і перестала боятися бути такою, як всі, як люди, і приймати себе і світ, воно якось пазл склався докупи, і мені стало жити набагато легше. Чому сьогодні не прийшов підтримати презентацію книжки «Чоловік»? Де він зараз? Я ще більше хвилююся, коли рідні в залі. Я і так сьогодні дуже сильно хвилювалася, тому він з сином, а я тут сьогодні, а я на роботі. Чи приходила повістка чоловікові? Чи планує він піти до ТЦК? Чи вже ходив? Повістка поки що не приходила. Він, як усі чоловіки, розуміє, що це може трапитися в будь-який момент. І якщо буде повістка, будуть дії, які потім слідують після повістки. Чи плануєте ви в себе в родині поповнення? І чи просить Нестор братика чи сестричку? Нестор категорично не просить братика ні сестричку. Він дуже ревнує мене і ревнує чоловіка до дітей, взагалі, які з'являються в полі. Я пам'ятаю, він якось прийшов зі школи і каже: в однокласників є брати і сестри. А може ти мені, мам, когось народиш? Я кажу: окей. Він каже: тільки давай так, в тої дитини буде інший тато, бо це мій. Я не ставлюсь до дітей як до хом'ячків. Їх не можна завести просто так, коли ти цього захотів. Нестор прийшов до нас, коли я була готова, коли я не заходила після сексу в душ і не казала: боже, тільки не цього разу, а коли я знала, що материнство мене не лякає. Зараз материнство мене не лякає, і якщо Бог вирішить, що я маю стати мамою ще одного малюка, то ми його зустрінемо радісно. Зараз подейкують, що у ваших стосунках з дідзю сталася тріщина, тому що ви все менше і менше почали десь разом виходити в публічний простір. Коли взагалі востаннє з ним спілкувалися, і на якому рівні ваші стосунки зараз? Боже, мені здається, наші стосунки не репнуть ніколи. Ми бачилися вчора в офісі, в нас немає просто необхідності постійно якось спілкуватися, підтримувати контакт, тому що для мене близькі люди – це ті, з якими ти можеш бачитися раз на 100 років, але тобі класно з ним, тобі завжди є про що поговорити. І в нас саме така історія. Нам вистачило вчора буквально там 5 хвилин для того, щоб запитати, як в тебе, а в тебе що? Обійняти одне одного і порадіти за те, що, слава Богу, тримаємося. Як ви взагалі справляєтесь зі стресом в наш час, коли відбуваються постійно якісь шокові новини, стреси, а особливо ще зараз в країні дуже багато внутрішніх суперечок? Як ви до цього ставитесь і що ви можете порекомендувати українцям, як не вішати носа в такий важкий час? Ви знаєте, мені здається, що зараз на часі все. Хочеться спати, треба спати. Хочеться подивитися хороший фільм, треба дивитися хороший фільм. Хочеться почути, послухати музику,
треба слухати музику. Ви розповідали про те, що вам зі стресом допомагає боротися ваш улюблений песик. А чи є в вашому житті кохана людина, яка теж вас підтримує і допомагала б вам боротися з цим стресом? Ну, слухайте, ну а кому це зараз цікаво? Чи є людина, чи нема людини? Я вам можу сказати, що я щаслива людина. У моєму серці і любові достатньо. Не можна собі забороняти кохання. Любіть взагалі і кохайте тих, кого хочете кохати. Нещодавно в мережі з'явилося інтерв'ю дизайнера Олексія Залевського, який розповів, що в нього в молодості були такі сексуальні експерименти, і в нього був секс з чоловіком. Чи був у вас такий життєвий досвід і такі життєві експерименти? У моєму житті було багато чого, і захоплюючого, і вражаючого, і все це стало для мене вкрай позитивним досвідом. Зараз така тенденція серед артистів, що дуже багато говорять про всиновлення дітей, які залишились через війну без батьків. Чи задумувались ви про те, що рано чи пізно ви б хотіли всиновити чи вдочерити дитину? Ви мене виводите все ж таки на відповідь на своє запитання щодо чи вільно моє серце, чи не вільно. Відповідаючи на це ваше запитання, я маю зауважити, що це має бути не тільки моє рішення, а тієї людини, з якою я зараз вже багато років, яка є моєю сім'єю, і це має бути спільне рішення. Я можу сказати тільки одне, що та людина, з якою я поки що зараз живу, слава тобі, Господи, я дуже щасливий, вона поки не готова до цього. Я маю це теж поважати, але це не скасовує моєї іншої підтримки, і матеріальної, зокрема, і діточок, і все, що пов'язано з вихованням дітей, їхнім забезпеченням. Нещодавно в мережі ви наважилися показати свого нового коханого. Виявилось, що він в лавах Збройних сил України. Як ви емоційно це переживаєте, як жінка, яка щодня хвилюється, турбується за свого чоловіка, який щодня піддає своє життя великому ризику? Ну, важко, що в нас ще такі досить свіжі стосунки, і хочеться постійно бачитися, хочеться обійматися, а такої можливості немає. Є відеозв'язок, звісно ж, це дуже круто і дуже допомагає, але бачитися немає можливості. І коли він там планує зараз там їхати на схід, і теж, звісно ж, це дуже психологічно важко, там готуватися до цього неможливо. Тобто ти переживаєш, найскладніше – це відстань. У мережі почали з'являтися плітки про те, що коли ви починали свій роман, ваш чоловік був одружений, мав свою родину. Чи правда, чи це неправда? Коли ви починали стосунки, в мережі вже з'явилися такі плітки, є, якщо загуглити. Коли ви починали ваші стосунки, він вже був розлучений, чи він ще був одружений? Ми були обидва розлучені. Так. Коли ви опублікували фотографію з вашим новим обранцем, її відразу прокоментував ваш колишній чоловік, побажав вам щастя, сказав, що ви заслуговуєте на щастя. В яких ви зараз з ним стосунках? Чи спілкуєтесь, чи не спілкуєтесь? Я спілкуюся, звісно, ми залишилися в дружніх стосунках, тому я вважаю, що це наймудріше рішення. В принципі, якраз воно про те, що треба бути завжди мудрими, ширше бачити. І настільки взагалі зараз багато різних негативних ситуацій в світі, що ще одного ворога собі отримувати. Новий обранець не ревнує, що от у вас залишились такі теплі стосунки з колишнім? Та ні, все добре. В принципі, все окей. Ну, я вважаю, що це немає. Ти або довіряєш людині, або не довіряєш. А от якісь такі це прям ревнощі. Це мені здається, коли ти справді там якось в собі сумніваєшся. А в мене обранець такий впевнений в собі чоловік. Спілкуєтеся з його попередньою дружиною чи ні? Ні, не спілкуємося. Юла, Анатолію, ви така нетипова пара для українського шоу-бізнесу. У вас завжди все добре, немає ніяких розлучень, скандалів і так далі. Але, можливо, ви плануєте якесь поповнення в родині. Це четвертим. Чи хочете, чи не хочете. У нас є скандал з собакою.
А у нас є собака Пепсі, її звали. Тепер вона Челсі, тому що коли не вийшла Пепсі з російського ринку, нам прийшлось перейменувати собаку, але слава Богу, їй було тоді 4 місяці, тому вона звично перейшла з Пепсі на Челсі. Але в нас хочете інтригу, ось мій чоловік хоче її переселити, тому що комусь віддати. Ми не можемо справитися з моментом. Якщо хтось шоу-бізнес хоче забрати в нас чудового американського кокер-спанєля на ім'я Челсі, ми з Донею віддамо. Ми коли з донькою купили цю собаку, ми не уявляли, який в неї характер. Вона Так, коли купували цю собаку, зі мною нарадились. Я був у відрядженні і повернувся додому, і вдома вже новий собака. Ми просто поїхали подивитися чученятку і приїхали з ним. І, коротше, ця собака в нас, вона дуже невихована. Ми не знали, що в неї такий характер. І в чому інтрига, що кожного разу у нас скандали за собаки, тому що... Ми можемо, насправді, якщо ви хочете, щоб ми розлучилися, то теоретично ми можемо, тому що ми вже недалекі від цього. Я про собаку розкажу, бо зараз ми в ефірі посваримось, що вона дуже активна, вона лазить на стіл, вона... Вона з'їла, наприклад, весь виноград вчора і коробку з моїми кросівками новими. Поділіться якимсь лайфхаком для сімейних пар, які вже дуже довго в стосунках. Як ви підтримуєте пристрасть в стосунках? У нас там є невеличка шухляда. Це відповідальна моя дружина. Я взагалі вважаю, що ми всі дорослі люди і ми можемо відверто говорити, що всі люди займаються сексом. І насправді в стосунках секс важлива складова. І я хочу сказати, що він видозмінюється з віком. Ми разом вже 14 років. Я хочу сказати, що зараз в нас чудовий зараз період стосунків. І сексуальних також. Зараз краще, ніж був на початку? Воно різне. Я вже не пам'ятаю, як було на початку. Ти розумієш? Я б радий. Ні, було по-своєму цікаво. Але це ж він такий, як діаграма, як кардіограма, скоріше так. Тобто він постійно видозмінюється. Як займатися сексом, коли вдома троє дітей? У нас великий будинок, ми можемо ховатись в спальних кімнатах. Ні, ну як, ми... Як коли немає дітей? Ні, якщо ви живете, звичайно, в однокімнатній квартирі, то це складно. Якщо у вас є свої кімнати, то це легше. Іноді в нас є такий лайфхак, ми іноді ходимо по готелях. Це дуже так переключає на 3-5 годин. Мене іноді впізнають, коли, наприклад, там заходжу в готель і думають, кого я там приведу, думають вони, я так підозрюю. А я дружину приводжу і такі вони, от хитрий лис який. Які в тебе є спогади з Олею Цибульською, тому що ви дружите дуже довго, дуже давно. Можливо, пригадаєш якусь цікаву історію, пов'язану з нею? Окей, розкажу ексклюзив. Ми були на ефірах, інколи працювали в вихідні дні, і Оля мене змушувала робити їй масаж. Да, вона казала, що має це хтось робити, у неї це в райдері. Я був ще малий, я вірив, і я робив це. Масаж де? Ми починали з плечей, і там ми закінчували. Оля в одному з ефірів Люкс FM розповіла, що вона вважає тебе асексуальним чоловіком. Чи образився ти на неї за це, чи ви якось просто обговорили і висміяли цю ситуацію? Слухай, звісно, образився. Вона для мене теж асексуальна, ясно, Оля? Ні, я сподівався, до останнього вже їй подобаюсь, але як так, то ні. Насправді, ми класно дружимо. Я Олі не жарти обожнюю. Ми реально, у нас є якась з нею класна хімія і конект, тому на Олю я ніколи не ображуся, сподіваюся, якщо вона не зробить щось такого неймовірного. Ви нещодавно ходили до ТЦК і розповідали, що ходили туди просто як на розстріл. Було дуже епічно прозвучало, як сказати, літературно, емоційно, тому що це історія не там однієї хвилини, однієї години. Це був процес мого життя. Умовно, там перший раз я прийшла в ТЦК, мені було 17 років. У мене травми дитинства, підліткового періоду. Я не тільки в ТЦК йду, як на розстріл, зрозумійте мене.
мене. Довгий час зазнавала булінгу, там критики, це так м'яко кажучи. В результаті, як з'ясувалося, навпаки, всі люди були до мене дуже доброзичливі, всі намагалися мені допомогти. Зрештою, ви допускаєте думку, що колись наважитеся піти на фронт? Я допускаю всі можливі варіанти розвитку подій, але з урахуванням того, що, на жаль, досі наша армія не адаптована для біологічних жінок, що робити з трансгендерними людьми? Хоча є трансгендерні люди в армії, вони не так публічні, але вони є. Давайте з таких серйозних тем перейдемо на більш романтичні. Чи є у вас зараз кохана людина, чи закохані ви? Ну, я закохана в себе. Вибачте. От, і це прекрасно. Я відкрита для відносин. От, я про це хочу сказати. Тому що романтичні відносини навже косяться. Це, якось в минулому, мені здається. Хоча я відкрита. А ви за такі класичні стосунки, де довготривалі, чи вам більше подобаються вільні стосунки? Бо це зараз дуже популярно серед артистів. Всі пропагують вільні стосунки. Не знаю, серед яких артистів це популярно. Я не слідкую. Я за партнерські відносини. На відстані, там на спільній площі, коли є, знаєте, партнерство. Зараз це прозвучить дуже жахливо, але війна мені дала такий потужний розвиток, і нарешті от цей шлях до себе я проживаю. І от до війни, мені здається, мій розвиток такий емоційно-психічний був на рівні 13-15 років. Зараз я вже закінчую. От, а зараз, от саме, от знаєте, 18-22. От коли ти проживаєш оце, тому що довгий час я була інфантильна, незважаючи на якусь свою свідомість, на показушність. А зараз от війна підсвітила те, що мені треба зробити. І мені це подобається. Це страшно. От знову ж таки, це як ти йдеш на розстріл, але ти сама себе розстрілюєш. От якщо ви розумієте мою метафору. Тому мені кайфово. Я в Україні, я в безпеці. Ви зараз живете самі чи з цим партнером вашого серця, вашого життя? Ні, в мене нема партнера. Я казала, от як тільки він з'явиться і він захоче публічності, точніше, Боже, захоче. Нахіра мені партнер, який захоче публічності? Ні. Він там якось буде відкритий до цього. Я розкажу, покажу. Я проживаю зараз цей етап дорослості, тому я така емпатична, плюс навчання. Я ж навчаюсь зараз на клінічну психологіню. От, і я там інакше пізнаю той світ, в якому довгий час я жила. Ось такі справи, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!